жителі Черкаського району. Наш народ піднявся на захист української держави. Збройні сили України мужньо відбивають атаки та блискуче виконують свої завдання, безжально знищуючи плани ворога. Зараз противник деморалізований та дезорієнтований. Наші війська достойно тримають оборону. Втрати агресора багаточисленні. За 4 попередні доби Загарбницької війни ворог втратив 29 літаків, 29 гелікоптерів, 191 танк, 816 бойових броньованих машин, 74 гармати, 291 автомобільну техніку, 60 цистерн, 2 кораблі, 21 град, 1 зеркабук, 5 засобів ППО та 5300 осіб особового складу. Учора під вечір на Черкащині активізувалися авіаудари. 3 було в Черкасах і 1 на території колишнього Чорнобаївського району. В цей час ситуація в нашому районі під контролем. Щодо комендантської години. Часові рамки змінено. З 20:00 по 6 годину ранку. У цей час заборонено пересуватися на вулицях та в інших громадських місцях. Прошу з розумінням поставитися до таких заходів безпеки. Якщо у зв'язку з графіком роботи все ж необхідно пересуватися вулицями у часи комендантської години, потрібні перепустки. Їх можна отримати у нас в Черкаській районі військовій адміністрації. Детальна інформація поширена у соцмережах, зокрема і в мене на офіційній сторінці у Фейсбуці та у Телеграм-каналі. Ще раз закликаю кожного долучитися до розміщення державної символіки скрізь, де є така можливість. На будинках, спорудах, закладах освіти, охорони здоров'я, у приватному секторі. Тобто встановлюємо державний прапор України. Українізуємо максимум наші населені пункти. Підіймаємо бойовий дух бійців Збройних сил України та наближаємо перемогу. Наша армія довела усьому світу, що ми вміємо захищати свій дім. Перемога за нами! Слава українським героям!